Людина, яка формувала місцеве самоврядування, досвідчений очільник міста, фахівець та патріот. У долині презентували книгу про життєвий шлях колишнього міського голови Володимира Гаразда. 6 січня 2021 року він передчасно пішов із життя після тривалої боротьби з коронавірусом. Родичі та колеги вирішили зібрати спогади про нього та укласти їх у книгу. Донька Володимира Гаразда Ірина зізнається. Ця ідея виникла давно, ще за життя батька, а тепер її вдалося реалізувати. Ми неодноразово за бесідами різноманітного роду згадували його життєві історії, його злети, падіння, переживання. І завжди ми йому казали, що цей весь насичений шлях, він однозначно має бути переданий, записаний в книгу. Він завжди посміхався на наші слова і казав, що на пенсії обов'язково реалізує цей момент. Навіть останній раз, коли я з ним говорила, це було в лікарні, я теж йому на цьому наголосила. Я дуже щаслива, що нам з мамою вдалося зібрати більше 110 спогадів і оформити їх книгу. Секретар Долинської міської ради Віктор Гошилик працював з Володимиром Гараздом пліч-опліч близько 15 років. Каже, він завжди знаходив вихід з найскладніших ситуацій та долав усі виклики. І ця книга не лише про життя Володимира Гаразда, вона наповнена мудрістю та хорошими настановами для управлінців. Це буде і нащадкам, я вам скажу, тому що це книга лідера. Книга «Як стати лідером». Я б назвав інакше, яким має бути лідер. А він дійсно був лідер. Він після встановлення його, це один з основних факторів його, вміння переконувати всіх. Він володів надзвичайним даром переконання. Він ставив цілі, які здавалися на перший погляд, вони були недосяжні. Але він створював під кожну ціль якусь команду. І ця команда крок за кроком ми долали всі ті труднощі. Незважаючи на те, що на перший погляд не було ресурсів, ми знаходили ті ресурси і ми досягали успіху. Володимир Гаразд очолював долину упродовж 14 років. За цей час, розповідають його колеги, було зроблено чимало корисних справ для розвитку міста і його жителів. Дуже багато хто знає його як відомого суспільно-політичного діяча, міського голову. Хтось трошки менше знає про ті речі, які він робив для культури, для національно-патріотичного виховання молоді, взагалі для розвитку молоді в нашому суспільстві. Книга сповнена дуже теплих, чуттєвих спогадів, думок, різноманітних спроб проаналізувати роль цієї особистості як в житті кожної з людей, хто писав ці відгуки, так само і для суспільства в цілому. Під час презентації книги родичі Володимира Гаразда збирали кошти для потребуючих дітей. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Рай».